От і минув завершальний передвиборчий тиждень цьогорічної осені. До вашої уваги тижневі крапки над «і». В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. Другий тур виборів міських голів і в нашому місті в тому числі добігає логічного завершення. Тож цілком закономірно, що говоритимемо саме про це. Але будуть і інші теми, будуть і гості в нашій студії. Дізнаємось, як голосували українці в інших регіонах. Але це все трохи далі. А зараз інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 9 листопада. Україна відзначила День української писемності та мови. Свято було започатковано указом президента України 6 листопада 1997 року. Вже традиційно цього дня відбувся телерадіодиктант Національної єдності. Текст диктанту транслювали на українському радіо і в ефірі каналу UA1. Тож написати його могли всі охочі, у тому числі і українці за кордоном. 9 листопада в обласному палаці культури відбулися урочисті збори ще й з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. Указом президента відзначено миколаївських митців. Скульптор Юрій Макушин отримав звання народного художника, артистку Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії Світлану Нікітасенко відзначено званням «Заслужена артистка України». А керівник Очаківського дитячого танцювального колективу Тетяна Поночевна та керівник народного циганського ансамблю «Бахтале» Володимир Юрковський відтепер заслужені працівники культури України. Пральню на колесах для морських котиків передали миколаївські волонтери. Тож тепер бійцям буде значно простіше випрати форму, адже мобільний комплекс працює на автономному живленні та може змінювати місця дислокації. Вівторок, 10 листопада, Миколаївська обласна прокуратура організувала брифінг для громадських активістів та преси. Основними темами заходу стали ряд кримінальних проваджень, а саме справа проти керівника одного з благодійних фондів та першого заступника начальника і оперативника Баштанського райвідділу міліції. В Миколаївському обласному онкологічному диспансері відкрили урологічне відділення. Воно розраховане на одночасне лікування 30 хворих і обладнане новітнім технічним оснащенням. Актриса Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії, заслужена артистка України Людмила Баранова відзначила ювілей. З днем народження Людмилу Васильівну вітав весь театр. Середа, 11 листопада, у Миколаївському міськвиконкомі відбулось засідання робочої групи з виділення земельних ділянок для учасників антитерористичної операції. 266 військовослужбовців отримають землю у Малій Коренисі. З Миколаївщини у зону проведення антитерористичної операції вирушили співробітники Національної поліції України. 60 бійців зведеного загону особливого призначення та батальйону спецпризначення Миколаїв протягом місяця допомагатимуть правоохоронцям на Сході. Місто Рига стало столицею 9-го міжнародного конкурсу з риторики «Молодіжні дебати». У фінальних змаганнях за трибунами зійшлись представники 9 країн, серед них і дві представниці з України. Учениця Миколаївської загальноосвітньої школи номер 1 імені Олега Ольжича Валерія Дячук пройшла до півфіналу. Четвер, 12 листопада. Розмір Державного фонду регіонального розвитку на Миколаївщині в наступному році зросте до 114 мільйонів гривень. Про це розповів перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук під час виїзного засідання із питань реалізації цих коштів. Десятки проєктів військових кораблів та допоміжних суден, співпраця з підприємствами по всій Україні та за кордоном, ділові партнери на американському, європейському та азіатському континентах. Такий стисло кажучи доробок дослідно-проєктного центру кораблебудування, який цього дня урочисто відзначив 40-річний ювілей. Водопостачання та загальні водні ресурси міста стали темами обговорення 8 екологічних читань «Збережемо для нащадків». Захід відбувся на базі бібліотеки імені Марка Кропивницького. У Миколаєві відбулася презентація фільму «Богданове щастя». У стрічці описується досвід волонтерського руху «Новий Донбас», який допомагав відбудовувати мирний діалог на сході нашої країни. П'ятниця, 13 листопада. У Миколаєві попрощались з Анатолієм Ліхтарчуком, старшим сапером 72-ї механізованої бригади. 35-річний військовослужбовець загинув 10 листопада під Гранітним. Протягом 4 днів за ініціативи обласного центру здоров'я у Миколаєві тривала акція з профілактики цукрового діабету та гіпертонії. Її учасниками стали більше 300 миколаївців.
Що треба знати свідкам дорожньо-транспортної пригоди, як врятувати життя постраждалого в ДТП до прибуття медиків. Про це під час своєрідного тренінгу розповіли учням 7 класу загальноосвітньої школи номер 56 представники Червоного Хреста. Захід відбувся у рамках Тижня безпеки дорожнього руху в Україні. Субота, 14 листопада. Інвестиційні проекти з газозаміщення в Миколаївській області представили міським та районним головам регіону. Мета наради – спонукати владу на місцях активніше брати участь в залученні інвестицій в проекти енергозбереження. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом вихованці Миколаївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 7 з подарунками завітали до інсулінозалежних пацієнтів обласної дитячої лікарні. Таким чином вони вирішили підтримати дітей, які проходять лікування. Тут починається культура. Акція під такою назвою завершилась у Миколаївському коледжі культури та мистецтв. Вона була присвячена професійному святу випускників навчального закладу. Зроби селфі з виборчої дільниці, отримай подарунок. Цю креативну акцію ініціювали миколаївські бізнесмени та активісти напередодні другого туру виборів Миколаївського міського голови. У такий спосіб вони намагались зацікавити пасивних миколаївців прийти на виборчі дільниці 15 листопада. Одна із миколаївських піцерій за селфі з виборчої дільниці обіцяє безкоштовно пригостити власника фото з виборчої дільниці кавою або смачненьким млинцем. У понеділок, 9 листопада, Україна відзначила День української писемності та мови. Саме цього дня вшановується пам'ять преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської письменності Кирила та Мефодія. Ну, а власне свято започатковувалось для того, щоб привернути увагу до української книги та її проблем і перспектив. З нагоди свята філологічний факультет Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського організував традиційний круглий стіл. Основна теза заходу – розвиток українського мовознавства в європейському освітньому просторі. Це вже традиційний круглий стіл, до участі в якому було запрошено представників громадськості міста, письменників, керівників шкіл Миколаєва, викладачів вищих навчальних закладів, журналістів, представників національних етнічних громад, зокрема Грузії, Польщі, Німеччини, Японії, і студентів та магістрів вишів. Ми пропагандисти української мови, тієї мови, яка складає наш національний менталітет. Це наша душа, і ми не можемо не присвятити їй такий захід. Це як виховний захід ще для нашої молоді, тому що вони повинні розуміти, що вони повинні вчитися українській мові, вони повинні її знати, тому що вони наше майбутнє. Цього ж дня на базі університету писали диктант національної єдності. Цю акцію започатковано 2000 року. Відтоді вже в 15-ти всі охочі можуть взяти участь у написанні радіодиктанту та не стільки з'ясувати, чи добре знають українську мову, скільки продемонструвати єдність з усіма, хто любить і шанує українське слово. Крім того, що треба знати мову, треба і ще її вміти правильно застосовувати. Я хочу, щоб тут сидять наші студенти, вони майбутні викладачі української мови та літератури. Я хочу вам побажати міцних знань. Цьогоріч диктант вперше централізовано писали українці в Австралії, Китаї, Польщі, Росії та Португалії. Вперше його можна було не лише слухати, а й дивитись на телеканалі UA1. Окрім студентів і викладачів вишу, диктант писали 20 кращих учнів гімназії номер 1 імені Миколи Аркаса та майбутні філологи зі школи номер 22. Ми з вами, філологи, покликані сформувати у дітях майбутніх, які також сьогодні присутні, національно свідомих і духовно багатих громадян. Слова ніби сухі, офіційні, але за цим дуже багато стоїть. Перше до написання диктанту національної єдності долучилися учні з вадами слуху. Своєрідний іспит склали школярі 5-10 класів Миколаївської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6. За шкільною програмою учні з вадами слуху диктанти не пишуть, тому цей експеримент став випробуванням як для самих школярів, так і для вчителів. Це важко, але їм цікаво. Вони сказали, що а як це буде відбуватись? Ну, ми самі навіть не знаємо, як це буде насправді, чи це будуть дактильною мовою, чи це буде жестова мова. Але ну, спробуємо, тоді побачимо. Та на думку вчителів, експериментувати треба. Це допомагає дітям із фізичними вадами краще адаптуватись у суспільстві, відчути себе його часткою. Наталія Якобсон, Артем Білібов для щотижневика. Крапки над і.
І в продовження теми ми говоритимемо з гостем нашої студії, народним депутатом України Тарасом Кременем. Тарасе Дмитровичу, доброго вечора. Доброго вечора. От зараз мова йшла про День української писемності та мови. Ну, для вас, як для людини, яка дуже близька, власне, до цієї теми, і як зараз для народного депутата, таке питання, а чи не варто говорити вже не про День української писемності та мови, а, можливо, місяць, рік, десятиліття? Чи достатньо оцих днів і, власне, таких от диктантів для того, щоб, ну, я не знаю, принаймні в проблемних регіонах все-таки популяризувати нашу мову? Я з вами абсолютно погоджуюсь, що треба давно вже переходити від слів до конкретних справ. І сьогодні, коли в Миколаїві відбувається голосування за кандидата у мери, то здавалося б, і питання української мови трошки відсувається, можливо, на другий план. Хоча ви прекрасно розумієте, що це пов'язані між собою слова. В період з 2010 року, коли я і мої колеги були в опозиції, власне, ті, хто захищали ті цінності, хто відстоювали принципи свободи слова, і я говорю про журналістів, і про науковців, багатьох інших, то зрозуміло, що такі речі були надзвичайно важливими. Але давайте згадаємо елементарно навіть 2012 рік, коли депутати Верховної Ради України підготували законопроект, він його ще називали Ківалова-Колісніченка, про надання статусу регіональної російської мови. Аналогічні сесії відбулися і на теренах Миколаївської області. І колишній голова Миколаївської обласної ради тоді був першим, хто відстоював право російської мови на ідентичність. Але проблема тоді була в тлумаченнях, бо насправді той закон мав на увазі захистити миноритарні мови, тобто ті, які вимирають. Так само, як вимерла латинська мова, вона є сьогодні тільки мовою науки. І проблема в тому, що до української треба було поставитися вже тоді, як однієї з мов спілкування, як до тієї, яку треба рятувати. Але, звичайно, не в такий спосіб, як тоді. А те, що на Миколаївщині вперше за 15 років провели радіодиктант, я повторюю ще раз, вперше, ну це, звичайно, нонсенс. І це, звичайно, невдогано. Нашим колегам-філологам, ми разом із вами закінчили один філологічний факультет, але, напевно, всі наші громаді, що треба повертатися, зрештою, до мови не від свята до свята, а треба нею жити. І проблема Сходу України – це теж проблема мовного характеру. Бо до людей треба було йти мовою, культурою, самобутністю. І так само це стосується і багатьох інших територій, регіонів і країв, і частин нашої великої України. Але я думаю, що за себе говорить і та статистика, яка підтверджує надзвичайну популярність проведення цього радіодиктанту. Я, готуючись до зустрічі з вами, я проаналізував ті матеріали, які мені надали мої колеги з обласного інституту післядипломної педосвіти. Значить, із тих, що зареєструвалися офіційно для участі в цьому радіодиктанті, це близько 13 тисяч учасників. Це і школярі, це і студенти, це і старше покоління, наймолодшому учаснику 9 років, найстаршому учаснику близько 70 років. Писали, звичайно, і мої батьки перед телевізором. Звичайно, не всі відправили диктанти на перевірку, відправили тільки 10 тисяч із 13. Але якраз це говорить про те, що на наступний рік ми активніше підготуємося, залучимо до цього все студентство, усіх охочих, усіх бажаючих, бо разом із вивченням української мови можна оголосити диктант з написання російської мови, особливо для тих, хто сильно її захищає, з англійської, німецької. Бо зрештою Миколаївщина багатонаціональна, 1,5 національностей, різних груп. І для кожного треба знаходити свій підхід. Я думаю, що було б дуже важливо в ці дні зробити і тиждень кримсько-татарської культури, особливо в контексті того закону, який було прийнято Верховною Радою України, звісно, стосовно засудження депортації 44-го року. І цей список, звичайно, треба продовжувати. Тому треба не тільки мову захищати, але й ті слова, які ми мусимо захищати перед людьми. Тарасе Дмитровичу, а чи не вважаєте ви, що зараз буде складно ці питання вирішувати, бо чимало часу було вже втрачено, декілька десятиліть, як мінімум. Можливо, ще в 91-му році потрібно було більш серйозно підходити до цієї теми. Ви знаєте, я вже настільки звик до таких запитань, бо допоки не був політиком, так само любив висловлювати свою критику і занепокоєння стосовно тієї правописної комісії, яка була започаткована на початку 90-х років. Створили правописну комісію, але насправді правопису сучасного так і немає. Так і не створили. І сьогодні я мушу відповідати за всю ту, можливо, скромність, непослідовність у сфері нашої науки. Але з іншого боку, мусив би захистити нашу академію
і наших науковців, бо сьогодні Національна академія наук і профільні академії наук, вони, звичайно, потребують нашої відповідної підтримки. Вперше за роки української незалежності, власне, цього року в бюджеті були закладені досить непогані кошти на науку, на освіту. Це близько 5% від ВВП. Але проблема в тому, що бюджет у нас невеликий в порівнянні з європейськими країнами. В той же час хочу сказати, що разом із прийняттям у першому читанні закону України про наукову, науково-технічну діяльність, я на свою скромність, так само є там через серед співавторів, ми запровадили низку цікавих речей, пов'язаних із атестаційними комісіями, пов'язаними із можливістю заробляння академічними установами власне коштів і, звичайно, проведення наукових досліджень, в тому числі в царині української мови. Тому я думаю, що в 2016 році максимально ми створимо необхідні мови, в тому числі для Інституту української мови, Інституту мовознавства імені академіка Потебні. І, зрештою, для тих наукових кіл, які повинні не чекати голосу чиновників на проведення радіо, диктантів або будь-яких інших подібних заходів, а, зрештою, йти до людей своїми справами. Я думаю, що з нового року, і це, напевно, не буде секретом, ми зробимо у вас на телебаченні і, очевидно, і щоденник, щоденну програму з поглибленого вивчення української мови. Це було б дуже непогано, бо у нас є і фітнес, у нас є аеробіка, у нас є кулінарія, в тому числі у вас на телеканалі. А уроків української мови? А уроків української, нехай це буде п'ятихвилинка. Я є членом наглядової ради Київського університету Бориса Грінченка. У них є своє університетське телебачення. То, власне, у них є своя телепрограма, яка так і називається «Словотвір». То кожного дня вони випускають свою таку п'ятихвилинку і розповідають про цікаві випадки, про оригінальні слова, про історизми, в тому числі, які додають особливого звучання університетській телекомпанії. Тому абсолютно це буде правильно і коректно, якщо ми, філологи, разом із вами долучимося до формування цієї цікавої сторінки розвитку миколаївського телебачення. Тарасе Дмитровичу, ще одне коротеньке питання. Ну, воно дійсно складне. Але дивіться, чи не буде з огляду на ті події, які зараз відбуваються в нас в країні, з огляду на ту ситуацію, яка склалася, чи не буде знову, скажімо так, виникати бажання деяких окремих людей маніпулювати цією темою, мовною темою, якийсь спротив чинити, скажімо так, популяризації і розвитку саме української мови, знову там волати про захист російської, там, ну і так далі, і так далі. Як ви думаєте, як ви прогнозуєте взагалі розвиток цієї ситуації? Ви знаєте, в умовах глобальних потрясінь і геополітичних катаклізмів ми бачимо величезне протистояння і ми бачимо величезні трагедії. І Паризька трагедія, вона примусила європейський світ, я так думаю, все-таки по-іншому подивитися на проблему Сходу країни і Криму в тому числі. І риторика Франсуа Оланда, президента Франції, сьогодні інша, ніж бо вона була під час засідання Нормандської четвірки. Я думаю, що робота над помилками вже ведеться, бо коли він оголошує боротьбу з тероризмом замість запропонованого Україні діалогу із людьми з іншими начебто поглядами на державність, на федералізацію, на суверенітет, то це, звичайно, викликає здивування через те, що втрачено величезний час, а за ці два роки, допоки європейське співтовариство думало, звичайно, можна було б уникнути величезної кількості жертв не тільки в Україні, але й взагалі у всьому світі. Тому я думаю, що на фоні цих потрясінь і, звичайно, катастроф, які, на превеликий жаль, сталися, треба абсолютно по-іншому ставитися до внутрішньої безпеки. І вона не тільки на рівні поліпшення забезпечення Збройних сил України. Питання йде про ті речі, про які говорили і наші націоналісти, про які говорили наші шістдесятники. Генетичний код, культурний код, інтелектуальний код. Тому без того, щоб не інвестувати в освіту, в науку, щоб не вивчати історію, щоб не вкладати зерно правди у наших дітей, ми не можемо нічого зробити. Бо найкращі інвестиції, вони не в якийсь бізнес, найкращі інвестиції – це в молодь.
Бо ми повинні будувати країну для дітей, значить, для майбутніх поколінь. Тарасе Дмитровичу, я вам щиро дякую, що ви завітали до нас сьогодні у студії. На жаль, час нашої розмови обмежений, але впродовж вашої теми, саме впродовж того, що ми маємо вкладати інвестиції у молодь, зараз буде наш наступний сюжет, дуже приємний. Ви знаєте, гордість розбирає за наших молодих миколаївців. От саме місто Рига нещодавно стало столицею 9-го міжнародного конкурсу з риторики «Молодіжні дебати». Ви знаєте, уже у фінальних змаганнях за трибунами зійшлись представники 9 країн, в тому числі дві представниці, юні представниці України. І одна з них – наша землячка, учениця Миколаївської загальноосвітньої школи номер 1 імені Олега Ольжича Валерія Дячук. Вона, до речі, пройшла до півфіналу, я думаю, це серйозний результат. Ми зараз подивимося сюжет, шановні глядачі, я вам його пропоную, а потім після сюжету зустрінемось з його героїною тут в студії. Міжнародні молодіжні дебати – це німецькомовний шкільний проєкт у 8 країнах Центральної та Східної Європи, серед яких є й Україна, організований за підтримки Гете-інституту. Цього року конкурс зібрав 2000 учасників. Сам проєкт, він є дуже розвиваючим, тому що учні вчаться формувати свою точку зору, вчаться відстоювати свою точку зору. Учні повинні бути дуже уважними, реагувати на аргументи своїх опонентів. Ну і потім в кінці робити короткий підсумок. 16-річна дівчина, учениця 11 класу Валерія Дячук, виявилась наймолодшою учасницею такого престижного конкурсу. Місяці підготовки вдома, години хвилювань на відбіркових етапах у Києві, і ось вона, заслужена нагорода, участь у міжнародному етапі у Ризі. З моїм вчителем також ми повинні були проаналізувати безліч джерел, зокрема, збагатити свої власні знання. Крім того, ми мали змогу почути думки людей з різних країн світу. Вже зараз Лєра спокійно аналізує свої виступи і може дати поради наступним учасникам дебатів. Важливо не відволікатися від розмови, важливо чути співрозмовника, виділяти основну думку з того, що він сказав, і вміти швидко реагувати на аргументи опонента. А от за трибуною дуже хвилювалось, адже крім справжньої ораторської майстерності, потрібно було й добре володіти німецькою. Саме ця мова є офіційною на конкурсі. Крім навичок риторики, спілкування, дебати навчають правильно оцінювати опонента і, що головне, радіти за його перемогу. Валерія, розповідаючи про своїх суперників, змогла винести основне. Їм не потрібно заздрити, у них треба вчитись. І дівчинка, яка зайняла перше місце, вона дійсно дуже гарно говорить, вона вміє приводити аргументи, я мала змогу з нею поспілкуватися близько, і я дійсно рада за неї, те, що вона зайняла перше місце, я думаю, це було цілком заслужено. Результат юної миколаївки значний. Україна лише третя за 9 років існування цього конкурсу увійшла до півфіналу. Загальноосвітня школа імені Олега Ольжича – єдина з миколаївських шкіл, яка не вперше бере участь у молодіжних дебатах. Школа входить до переліку загальноосвітніх навчальних закладів, які працюють в рамках Deutsche Sprache Diplom. І це при тому, що вона не має статусу поглибленого вивчення іноземної мови. Але проєктом зацікавились. Володимир Заєць підготував двох учасниць. Сам проєкт дуже цікавий, мене особисто він зацікавив тим, що тут розглядаються не якісь питання, скажімо так, що не пов'язані взагалі з нами. Питання є дуже актуальні, політичні, питання ті, що стосуються безпосередньо Європи. Для учнів це небайдужий досвід, як і для вчителя. Однак свою роль у здобутті таких результатів вчитель вважає не головною. Всю інформацію вчить дитина. Все, що всі аргументи, все вона має тримати в своїй голові, тому вчителі працюють набагато менше, а дітям доводиться викладатися на всі 100 і набагато більше часу їм потрібно. Вивчивши міжнародний досвід, вчителі цієї школи планують організувати учнівські дебати, поки що в своєму навчальному закладі. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, крапки над «і». От мова йшла про майбутню еліту Миколаєва. Вірніше, навіть про майбутню еліту і майбутнє самої України. Мені дуже приємно вітати сьогодні у нас в студії героїню цього сюжету Валерія Дячук. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Валерію, знаєте, не знаю німецької, тому розмовляти будемо рідною українською, якщо ви не проти. Я думаю, і нашим глядачам також буде легше. Скажіть, будь ласка, як сталося, що от ви, власне, зацікавились темою такою, цікавою темою, риторичною, я б сказав, темою. І чому взялися над нею працювати?
Я думаю, що будь-який конкурс, він дає нам певний життєвий досвід, і ці дебати – це не виключення. Риторика, вона потрібна нам впродовж усього нашого життя, не тільки в цьому конкурсі, також у подальшому житті, на роботі, при навчанні в університеті. Це не якесь відірване поняття. Ми застосовуємо риторику щодня в нашому повсякденному житті, спілкуючись із друзями, з вчителями, вирішуючи певні конфлікти. Ми постійно повинні аргументувати свою думку і вміти переконувати інших. Валерія, хто, скажімо так, вас спонукав до цих занять і хто є вашим наставником у цій роботі? Звісно, не можна недооцінювати працю мого вчителя, так як він дуже багато часу проводив зі мною, розмовляв зі мною, проводив свої аргументи, які потім також зустрілися на самих дебатах. Він вміє розглядати питання з різних боків і приводити креативні аргументи, такі, до яких я б, можливо, не додумалася. І також велике дякую треба сказати моїй мамі, яка допомагала мені в підготовці до дебатів. Вона шукала аргументи українською мовою, і вона прочитала дуже багато статей, дуже багатьох різних джерел, і це також дуже допомогло мені в цих дебатах. Трішечки буквально стисло про сам конкурс, власне, що він собою являє? Це молодіжні дебати, інтернаціональні, міжнародні дебати. Перший тур проходить у школах, в школах, які займаються цим проєктом, в ДСД-школах, які здають цей мовний диплом. Другий тур – це регіональний тур, який цього року відбувався у нашій школі. Третій тур – це четвертьфінал в Києві, і потім полуфінал і фінал всеукраїнський. Після цього вже ми зустрічалися цього року в Ризі на міжнародному четвертьфіналі, потім півфіналі і фіналі. Хто ж обійшов нашу миколаївську красуню і таку розумницю? В фіналі зустрілися двоє представників з Угорщини і двоє представників з Чехії. Так, зрозуміло. А що, як ти думаєш, чого тобі не вистачило, власне, для того, щоб все-таки перемогти? Я не можу так сказати. Я не можу адекватно проаналізувати свої дебати, тому що, звісно, я здаюся собі завжди гіршою, ніж інші учасники. Це дуже важко оцінити себе, дати собі нормальну оцінку. Але я думаю, що Угорщина, Чехія, вони все ж таки знаходяться ближче до Німеччини, в них схожий спосіб мислення. Тут це грає дуже велику роль, тому що оцінюють цей конкурс німці, тобто вони дивляться на виступи учасників зі своєї точки зору. І дуже важливо, щоб твоя логіка, твій спосіб мислення співпадали з способом мислення суддів. Валерія, зовсім коротко про перспективи, скажімо так, подальшої твоєї роботи в цьому напрямку. Чи будуть ще такі конкурси, чи будеш ти в них приймати участь? На жаль, я вже не можу брати участь у цьому конкурсі. Ті, хто дійшли вже до всеукраїнського етапу, для них вже дорога туди закрита. Але, можливо, я буду брати участь у цьому конкурсі як наставник для молодих поколінь. Для них також проводяться семінари, вони беруть участь у суддівстві. Я думаю, це також дуже гарна можливість відвідати нові міста і подивитися, як виступають наступні покоління. Валерія, я щиро дякую за те, що ти завітала сьогодні до нас у студії. Я бажаю тобі всебічних успіхів і всебічних гараздів. А зараз ми продовжимо нашу програму, переходимо до виборчої теми і до того, як наші миколаївці голосували сьогодні на виборчих дільницях, голосували в тому числі і за майбутнє от таких от чудових наших юних миколаївців, за їх майбутнє, яким воно буде у сюжеті Олени Міщенко. Мікрорайон Тернівка, 8 година. Тут працює кілька виборчих дільниць. На одну з них ми зараз і приїхали. Дільниця тільки відкрилась, тому виборці лише кілька осіб. Члени комісії готові до роботи, аби люди йшли. Дільниця у нас відкрита вчасно, 8 годин. Так, без проблем, все зроблено було вчасно, так що ми готові для прийняття виборців в нашу дільницю. Я сама голосую на цій дільниці і теж вирішила скористатися своїм правом виборця. Я свій вибір зробила. Сподіваюсь, і ви його теж зробите.
Миколаїв під час другого туру відзначився найвищою явкою виборців. Аж 10% проголосувало станом на 12 годину. Далі виборці активізувались більше. Наша знімальна група продовжує моніторити виборчі дільниці Миколаєва. Зараз ми знаходимося біля 22-ї школи, де також розташувалась виборча дільниця. Тут також спокійно, не дивлячись на час, а це близько 16-ї години. Голосуючих теж небагато, однак до відсотків першого туру поступово наближаємось. Явка, я вважаю, на цих виборах більш активна. На час дня вже проголосувала 27%. То есть это очень хорошая явка. Больше, конечно, посещают пенсионеры, но молодежь тоже стала очень активно приходить где-то после 12 часов. Поступово Миколаїв подолав 30-відсотковий бар'єр. Свою участь у голосуванні миколаївці аргументують по-різному. Мені не безразлична судьба міста. Надежды, конечно, хотелось бы, чтобы было лучше. Но у нас получается, что с каждым годом все хуже и хуже. Выбираем, выбираем, все такие хорошие, а жизнь становится хуже. После революции на Майдане считаю, что обязанность моя. Зустріли ми на дільниці і спостерігачів від Комітету виборців України. Об'їхали весь Заводський район, помітили неочікувані порушення. Не знають закони ні члени комісії, ні голови комісії, ні представники влади. Прикро. Це такі основні порушення? Основні порушення тільки такі. Таких не було сьогодні якісь у нас зафіксовані, якісь, таких кримінальних не було. До завершення голосування залишилося трохи більше півгодини. Зрозуміло, що хто бажав, вже проголосував. А у ті громадяни, які надали перевагу спокійному вихідному, на результати голосування хай не нарікають. Олена Міщенко, Максим Симоненко, крапки над «і». Задля об'єктивності наші журналісти намагались сьогодні відзняти процес волевиявлення обох кандидатів на посаду Миколаївського міського голови. Але, знову ж таки, з об'єктивних причин вдалося зробити це лише з одним кандидатом. Пропоную подивитися сюжет. Згідно із списками дільничної виборчої комісії 480-841, сьогодні своїм конституційним правом тут мали скористатися 1917 виборців. Зранку процес волевиявлення розпочався рівно о 8:00. Напередодні дня голосування дільницю відвідали представники ОБСЄ. Фактів порушень або проблем, які б заважали виборчому процесу, не зафіксували. Хотілося б просто, щоб була більше немножко явка. Потому что как-то, мы надеемся, что народ сейчас проснется, позавтракает хорошо. И часам к 3:00 все так дружными рядами подойдут. Очень хочется, чтобы явка была больше. Чтобы действительно был избран большинством голосов, а не із меншинства більшинство. У 10:00 ранку на подвір'ї школи з'являється кандидат на посаду Миколаївського міського голови Олександр Сінкевич. Усміхненого у доброму гуморі батька та чоловіка супроводжували дружина та діти. Після дотримання юридичних формальностей він йде до кабінки для голосування. Ощущення хороше. Думаю, що все буде нормально, що будущее, яке ми сьогодні вибираємо собі і нашим дітям, призведе всі очікування в кращу сторону. Каким вы хотите видеть город Миколаїв? Я хочу его видеть счастливым. Я думаю, в этом слове есть очень много ингредиентов, которые сделают миколаївців любимыми, сделать Миколаїв комфортным, добрым, безопасным, и все, счастливым Миколаїв. Якщо у першому турі, каже кандидат на посаду міського голови, все було чесно і конкурентно, то у другому не обійшлось без неприємних сюрпризів. Так зафіксовано окремі випадки заміни членів дільничних комісій з незрозумілих причин. Але штаб Олександра Сінкевича слідкуватиме за чесним підрахунком голосів виборців та законним процесом голосування. Павло Москальов, Максим Симоненко, крапки над «і». А зараз трошки відволічаємось від теми виборів і згадаємо про те, що сьогодні Україна відзначає День працівника сільського господарства. Урочистості з цієї нагоди напередодні відбулись у російському драматичному театрі. Нині аграрний сектор, попри всі економічні труднощі в державі, залишається чи не єдиною стабільно працюючою на експорт галузю народного господарства. Ми вирощуємо набагато більше хліба, аніж самі споживаємо. Тому сільське господарство, вирощування зернових –
головний постачальник живої валюти у вітчизняну економіку. Україна вже експортувала збіжжя на більш ніж 8 мільярдів доларів. Це третина всієї валютної виручки в масштабах держави. Цього року Миколаївщина дала чималий вал у всеукраїнський коровай – майже 3 мільйони тонн. Зі сцени театру вітали тих, чиїми руками була вирощена кожна, без перебільшення, золота зернина. І агрономів, і механізаторів, і працівників току, і комбайнерів, і сьогоднішніх хліборобів, і ветеранів галузі. Кращі з кращих були нагороджені почесними грамотами. Наш район – це агропромисловий район. І наш район славиться самими кращими врожаями по Миколаївській області, самими кращими врожаями по Україні. Тому сьогодні, в цей день, хочеться привітати саме тих людей, які люблять землю, які дають землі свою душу і своє серце, які віддають всі свої часи, всю свою роботу, все те, що сьогодні саме тяжка праця, все віддають землі. Настроение у всех приподнятое, потому что сегодня я собрала весь Жовтневый, не только Жовтневый район. Сегодня у нас тут и Баштанцы, и Новая Одесса, наши друзья, наши коллеги, аграрии. В первой половине года выпала все-таки двойная норма осадков, и мы пришли с хорошим урожаем ранних зерновых, неплохой урожай подсолнечника в этом году. Ну так что вчера на районном святе мы обсуждали, что в этом году, наверное, аграріям грех жалуватися на те, що відбувається. Посушлива південна осінь і цього року додала неприємних клопотів аграріям. Як і торік, озимину сіяли в суху землю. Нині поля не зеленіють, як хотілося б. Ми ще не навчилися керувати дощами. Попри це, виважена агротехніка і досвід допомагають підприємству «Золотий колос» збирати відмінні врожаї. Пришли с хорошим урожаем. В Жовтневом районе у нас рекордный урожай. Скажу, что в Жовтневом районе у нас урожайность сягнула 77 центнеров с гектара по ранней зерновой группе. По подсолнечнику около 30 центнеров, ну чуть меньше. Ну, в общем-то, мы идем. Я уже не буду называть разные культуры, потому что мы выращиваем там и кориандры, расторопщи, чумизы. Результаты довольно неплохие. Нині хліборобам в першу чергу треба дощу з неба, а потім і тепла, аби озиме зерно в землі дало сходи і набралося сили. Хотілося б почути і розуміння проблем аграріїв у столичних кабінетах, аби нелегка праця в полі стала хоча б на мить легшою. Нині підтримка держави своїх годувальників мінімальна. Виживають не дякуючи, а всупереч. Є проблеми такі глобальні, по налогообложению, наверное, нашему. Есть льготы, конечно, предприятий. Все сейчас боятся, что льготные НДС заберут. Вот как бы вопрос еще не решенный. 16-го года может быть такое, что отменят сельхоз, спецрежим по ПДВ аграрный. Очень бы этого не хотелось. Незважаючи на труднощі, робота триває. Руки хліборобів, тих, хто вирощує і збирає хороші врожаї, не знають спокою і втоми. Їх праця найважча і найвідповідальніша – запорука достатку та добробуту в кожній сім'ї. Катерина Тригубова, Олександр Молодцов, Андрій Заворотній для програми «Крапки над І». В контексті цього сюжету ми не могли не запросити до себе в студію його головну героїню Надію Валеріївну Іванову, керівника підприємства «Золотий колос». Надія Валеріївна, я щиро вдячний вам за те, що ви в день свого професійного свята все-таки знайшли час до нас завітати. Я вас вітаю з професійним святом. Дуже. Так, як людина, яка виросла в селі і знає, що таке хліборобська праця. Ви знаєте, не хотілося б зараз говорити про дощ з неба. Ми на це не можемо ніяк вплинути, на превеликий жаль. Але ви знаєте, є чимало інших проблем, які, в принципі, в силах вирішувати людина. І от ви знаєте, хотілося б дуже коротко почути від вас, які ж все-таки основні, з якими основними проблемами зараз приходиться боротися нашим сільгоспвиробникам. Ну, проблем досить таки багато. Так, можна про це досить багато часу розмовляти, але ж я думаю, як це все скоротити, ці всі проблеми. Ну, проблеми, мабуть,
стосуються того, що досить нерівні условия сьогодні у учасників процесу аграрного бізнесу. Так, сьогодні учасники процесу, на мій погляд, поділені на три категорії. Це дуже великі агрокорпорації, це середні, там десь 3 до 10 тисяч гектар, такі великі аграрні підприємства. І це фермери, і це одноосібники. І я вам скажу, що з погляду налогового навантаження налогового, з погляду льгот і таке інше, досить нерівні умови. Хотілося б, і я вела к цьому, що десь були б і рівні умови по навантаженню. Це, опять же, гроші бюджетні наших районів, так, бо у підприємства десь податкове навантаження складає десь більше 1000 гривень на гектар, то й 2-3 тисячі, зважаючи на те, це таке рослинне чи очівництво, так. А у досить маленьких, у них навантаження геть мале. Сьогодні я знаю одноосібників, у яких сьогодні є 600, 1000, 1500 гектарів, при цьому вони сплачують до бюджету десь на рік 1000-1500 гривень. Це ж зрозуміло, що це смішно, є така проблема. Ці люди, вони в свою чергу жаліються на те, що вони не є платниками ПДВ, що у них не конкурентна спроможна, що до них цінова політика, адже всі такі перші експортери, так, всі закупають бажано з ПДВ, бажано по білому. Але ж тут, вибачте мене, якщо ви хочете платити більше, отримувати більшу ціну, то ви маєте і більше податків сплачувати. Це цілком логічно, так? Сьогодні дещо, я скажу, що проблеми були навесні дуже великі з що стосується добрив, бо дуже-дуже з ривками долару, валюти злетіли. Щодо аграрної хімії, всі розуміють, вона вся, і навіть прайси, всі бачать, вони в умовних одиницях йдуть, і всі розуміють, що це до чого ми прив'язуємося. Але на основні добрива теж дуже злетіла ціна. Зараз ціна так дещо стабілізувалась, порівняно з весняною, там яка сягала 12 або 14 тисяч за селітру. Сьогодні ціна на м'ячну селітру 7300-7500. Це собі вже можна дозволити сьогодні якось запастись. І сьогодні, я скажу, що більш-менш виважено склалися, не можна не відмітити, ціни на соняшник та на зернову позицію. Вони десь вирівнюються до того рівня, що мають бути, до рівня нормальної рентабельності. Проблеми з кадрами так, завжди існують, з технікою Надія і так Валерія, далі. Про проблеми поговорили, а тепер також коротко з огляду на те, що все ж таки свято, про перспективи. Чи є вони в наших сільгоспвиробників, перспективи? Вже ж перспективи є завжди, перспективи на інтеграцію. Я думаю, що наладиться усе ж таки ринок нашої інтеграції, що ми модернізуємося усі, що ми з погляду на те, кожен сільгоспвиробник зверне увагу на енергозабезпечення, так, на економію енергетики у своїх господарствах, і це сьогодні є вже. Ми вже сьогодні, багато з нас, хтось вже поставив, хтось думається про те, щоб отаплювати себе і свої села соломою, так називаємо, пілітіруванням займатися, ставлять сьогодні установки для того, щоб отаплюватись. І це теж дуже непогано, бо все, що ми викидали, тепер ми цим будемо користатися для того, щоб для економії енергоресурсів, так? Це, нет худи без добра, як кажуть, так? І ми всі модернізуємося, і аграрії кожен рік, я вам скажу, специфіка така, що ми всі кожного року всі живемо однією надією на краще, бо кожен рік погодні умови чи якісь інші нам додають якісь сюрпризи, і не завжди ці сюрпризи приємні. На жаль, ми ще не вміємо вмикати і вимикати дощі, коли потрібно нам. Але я думаю, що техніка до цього колись дойде, так? Бо колись, якщо я в дитинство зазирну, то оці плазмові екрани, да, фантастичні фільми це було, а сьогодні це можливо. Сьогодні пушки, які розганяють тучі, да, для того, щоб не було дощу. Я думаю, що хто
хтось розумний додумається до того, щоб вмикачі якісь зробити, щоб і пускати цей дощ з неба. І я всім аграріям бажаю такого наукового прогресу, бажаю надії не втрачати її. Навіть сьогодні, коли поля чорні, ті, хто багато років займаються, вони згадують якісь минулі роки, коли завдяки якомусь диву, є якісь агрономічні канови, але і дива бувають. Да? Дива такого плану, що десь 4 роки назад ми теж отримували сходи у зимих навесні. Я не скажу, що досить великі урожаї, але середні урожаї, при тому, що прийшлось більше покормити, більше підтримати свою зимину, але можна отримувати урожай. Надія Валеріївна, на цій оптимістичній ноті я кажу вам велике спасибі за те, що ви завітали сьогодні на студію. Я ще раз вітаю вас з цим святом і всіх ваших колег. А ми знову переходимо до виборчої теми. І зараз я пропоную вашій увазі сюжет Наталії Чкалової про те, як активно брали участь у виборчому процесі сьогодні демобілізовані воїни, які брали участь у антитерористичній операції. Дивимось. Голосование во втором туре идет более активно, чем в первом туре. Для сравнения, на 12 часов сегодня было 16% избирателей приняли участие в выборах. На 12 часов в первом туре было, по-моему, 10%, если не ошибаюсь. Надеемся, что избиратели более активно и выборы пройдут успешно. У другому турі на виборчих дільницях працює чимало демобілізованих учасників АТО. Хтось у комісії, дехто виконує місію спостерігача. Кажуть, відвоювали у гарячих точках на сході і добре розуміють, яким може бути життя і яким воно має бути. Отже, тепер контролюють виборчий процес, аби не допустити фальсифікацій та маніпуляцій. За деньги таких, как мы, не купишь. Нас деньги не интересуют. Нас интересует будущее нашей молодежи, нашей страны, нашего города. Так что можно больше ничего не говорить. А за порядком мы смотрели и будем смотреть. Потому что, как вам сказать проще, люди, которые сейчас стоят на передовой, которые были на передовой, это не просто люди. Это действительно, как говорится, сердце нашей страны. Геннадій пройшов Донецький аеропорт. Сьогодні на виборчій дільниці працює спостерігачем. Мотивація одна. Я не хочу, щоб в моєму рідному місті було те, що відбувається зараз в Донецьку і в окраїнах Донецька. Вот. Я не хочу, щоб ті люди, які допустили там це все, прийшли к нам. У нас к власті. Вважає, що робота на виборчих дільницях тих, хто захищав країну на сході, обов'язкова. Все-таки це люди, які бачили наслідки, і ці люди, яких вряд ли можна купити. Або якими-то посулами, або... Тобто, як-то можна говорити. Але шкодують, що молодь і цього разу залишилась пасивною, незважаючи навіть на громадські ініціативи та заохочувальні акції. Зранку на дільницю активно йдуть пенсіонери. З ціпками, підвищеним тиском, але йдуть. Цей факт підтверджує і голова 836-ї дільничної виборчої комісії Андрій Ключник. Явка в сравнении с другими участками у нас высокая. Состоянием на 3 часа дня проголосовало 35%. Какие бы акции не придумывали, конечно, лидеры – это пенсионный такой контингент, пенсионный возраст. Наталья Ячкалова, Андрій Заворотній для щотижневика «Крапки над І». А ми продовжуємо і зараз проговоримо про здоров'я. 14 листопада відзначався Всесвітній день боротьби з діабетом. Про те, як жити з цією хворобою і боротися з нею – у сюжеті Тетяни Мілякіної. Ця солодка хвороба не має вікових і статевих обмежень. Ще кілька десятиліть тому діагноз цукровий діабет був серйозною перешкодою для жінок, які мріяли народити здорових діточок. Сучасна медицина запропонувала шляхи подолання цієї проблеми – метод помпової інсулінотерапії. За останні 4 роки в області було встановлено 60 помп інсулінозалежним хворим, в тому числі і вагітним. Вона більш фізіологічно вводить інсулін чоловіку. Я веду экстрагенітальну патологію беременності вже 7 років.
до того, как вот я их забрала, рожали мы, ну, одна, ну, две, ну, три. А потом у нас, у меня вышла статья «Сладкий бэби-бум», когда мы родили 15 человек, 15 детей. Вот, и так пошла тенденция 10-15, это с первым типом. Юлія Борцова хворіє на цукровий діабет вже 17 років. 2,5 роки тому вона народила донечку Соню. Жінка була першою в Миколаєві, кому у 2010 році миколаївські медики встановили інсулінову помпу. Приходилось измерять каждый час, да, и вот благодаря помпе как бы можно было делать многочисленные инъекции инсулина, да, как бы безболезненно. Вот это очень большой плюс. Все отлично, мы родились с хорошими показателями и у мамы, и у дочки. Ще шестирічною дівчиною Юлія Вітошинська потрапила до реанімації обласної дитячої лікарні. Відтоді вже 15 років хворіє на діабет. Юлія знала, що виносити і народити дитину їй буде надзвичайно важко. Наважилась і у 22 роки стала мамою здорової дівчинки Софійки. Пішла к Наталі Петровні, говорю вот так і так. Наталія Петровна улыбається, радується, у мене трясуться руки, як же ми будемо далі. Продержати, доносити, щоб все закінчилось добре і для мене, і для дитини. Інсулінова помпа з Юлією завжди. Кілька кнопок на панелі, в керівництві не складніша, аніж сучасні мобільні телефони. На теле стоит катетер. Вот, вот эта вот трубочка, вот резервуар. Здесь заливается инсулин, сюда вводится вот этот резервуар, вот он. Он достается, меняется. Так само вводится специальным приспособлением через иголочку в кожу. Иголочка вытягивается, оставляется внутри маленькая-маленькая канюля, которая, в принципе, неудобных каких-то неудобств не доставляет. Стаж діабету у ще однієї пацієнтки ендокринологічного центру обласної лікарні 28-річної Марини Кошової 6 років. Також була реанімація і заборона лікарів народжувати дитину. Інсулінову помпу жінка встановила, коли донечці Поліні був 1 рік. Благодаря їй я можу рівнятися всіми ходити на роботу. Проблеми з'явилися, коли не могла кормить грудью, уже после непосредственно родов, уже тогда у меня появились скачки сахаров, мне было плохо. А 26-річна Ольга Мамаєвська майже місяць тому вже стала вдруге мамою. Втім, і донечку Валерію, і сина Владислава народжувала без інсулінової помпи. То я відповідально відносилась до своєму здоров'ю, постійно почитувала ці хлібні одиниці, багато літератури прочитала, тобто я знала багато чого о діабеті, як з ним бути. Взвесили, звісно, всі за і проти, але ми були впевнені, що дуже хочемо дитину, все буде добре, головне, да, приложити максимум зусиль. В Миколаївській обласній лікарні з 2012 по 2014 рік пролікувалося 22 вагітних жінки з діабетом першого типу. За відсутності серйозних державних програм захисту хворих на цукровий діабет, ця фінансова складова цього питання покладається на плечі самих пацієнтів. 3000 доларів помпа плюс розходники – це звичайна помпа, тобто дозатор інсуліна. Существує вже в світі, з'явилися нові помпи, які, помимо дозатора, вони змеряють сахар крові. Она тут же измеряет сахар, и она может останавливаться, когда вот у пациента резко падает сахар, эта помпа сама отключается. Это высший пилотаж. Постійний контроль за станом свого організму, кількістю і якістю їжі, яку вживає, численні вимірювання рівня глюкози в крові. Будні хворого непрості. Але що може бути за важливіше народження здорової дитини? Діагноз «цукровий діабет» не є перепоною у досягненні природного бажання жінки – стати матір'ю. Час нашого прямого ефіру вичерпується, але на завершення я хотів би вам запропонувати ще один сюжет зі сходу країни. На мою думку, він дуже знаковий, і тому я пропоную його переглянути. Ми виїздили проти ночі з волонтерською групою Людмили Семенюк. Везли хлопцям продукти, електрочайник, картки поповнення мобільних, кошти на дизель тощо. Бо знали, попри гучні заяви високого начальства, забезпечення армії та силовиків залишає бажати кращого. Спершу відвідали наших морпіхів. Передова за 1,5 кілометри. Обстріли регулярні. Розвантажились і рушили далі. До бійців першої танкової. Зустрічаємо старих друзів. На харчування не скаржаться. Держава дає, та й волонтери не забувають. А от з формою – проблеми. Одежда большая.
То есть не по размерам. Вот конкретно у меня в взводе много там 48-6, 48-3, допустим. Они больше таких ростовок они дают, как 50, 55. То есть приходится ждать, потому что ну, нету таких размеров. Насчет обуви тоже как бы у меня у парней 41-й, 40-го нету размера. Но дали 41-й, в принципе дали, ждем обмена. Проблема не лише з розмірами, а й з функціональністю, бо хлопці не на парад збираються. Якщо взяти, ходити в ній в часті, вона нормальний варіант. Ну, в польових условиях вона особо, то вона не годиться. Вона, во-первых, світла, просто, допустим, мене не устраивает, конкретно за себе скажу. Тому що вона світла, вона швидко пачкається. І, ну, ви самі знаєте, тут проблеми, в принципі, постиратися, ти кожен день не постираєшся. Я, наприклад, в такій хожу, тому що вона мене повністю устраивает, вона відповідає. Живуть зенітники першої танкової у наметах, опалюють їх буржуйками. Але Держпостач і тут підкачав. Неефективні виявились державні пічки. І знову виручили волонтери. Буржуйки, опять же, волонтерські. Те, которые как бы выделялись конкретно для палатки, мое мнение, они не соответствуют, так как площадь палатки большая, она маленькая. Те, которые нам дали, изначально оно стояло, ту, которую не дали, но это буржуйка для того, чтобы готовить кушать, но не для палатки. Благодаря волонтерам, опять же, буржуйки есть. Втім, на державній пічці хлопці готують чудовий суп, запрошують нас скуштувати. Ми, звісно, не годні відмовити. Дуже смачний, поживний, справжній армійський суп для справжніх воїнів. Ми теж до нього примазались, до цього справжнього армійського супу. Спробуємо. Дуже смачно. Пообідавши, рушаємо далі до бійців 72-ї механізованої бригади. Нульова позиція, передова. Терористичні диверсійно-розвідувальні групи регулярно перевіряють наших хлопців на пильність, а у тих з технічним забезпеченням зовсім сутужно. Ни ночников, ни тепловизора у нас нет. То есть, в принципе, если противник, мы его не видим, не слышим. То есть, в принципе, туман, не видно никого, не видно ничего. С этим была проблема всегда, и сейчас она стоит как больная проблема. То есть, это самая главная проблема вообще с бронесилами Украины. Мы ничего не видим, не слышим, как слепые котята. Тож хлопці мінують підступи, ставлять розтяжки та сигналки і прострілюють територію, спалюючи боєкомплект. Не найкращий вихід, але за відсутності нічних очей іншого немає. До речі, ситуація з зимовою формою тут також, м'яко кажучи, скрутна. На процентів 80 ніхто не отримав ні теплі штани, ні... А якщо отримали, їм дали літню, яка маленька, на них не налазить взагалі. Вони не можуть навіть одягти її толком. Зимню одежду ми толком не отримали, було тільки термобільне і все. Сумно чути цю справжню правду, і зло розбирає від пафосних брехень військового начальства. Кажемо хлопцям – до побачення. Дівчата-волонтери дають комусь м'яку іграшку – дитині, додому. І раптово ці мужні чоловіки самі перетворюються на дітей. Тож м'які подарунки отримують всі і радіють їм без міри. А ми рушаємо далі. Курахове, Красногорівка, Мар'їнка. Місце служби наших побратимів і посестер з легендарного батальйону «Київ-1». Ночуємо та зранку рушаємо в патруль. Дістаємось перед місць окупованого Донецька. Зблизька бачимо сумнозвісний терикон «Крокодил». Спостерігаємо метушню сепарів на блокпостах та біля дотів. Заїжджаємо у Мар'їнку і стаємо свідками затримання місцевих молодиків, які вирішують потицяти патрульним непристойні жести. Затримання жорстке, перевірка мобільних телефонів, обшук, російські монети у гаманцях, певно на якесь сепарське щастя. Далі зупиняємось біля напівзруйнованої п'ятиповерхівки. Півроку тому в її дах влучила терористична міна. Загинули люди. Там погибли мій друг Льоня Красовський, Тетяна Красовська, потім друга там, сім'я, другої квартири двоє. І, коротше, їх понаходилися недавно, понаходили, було перед захороненням, всіх поховали. Та попри це чоловікові політика байдужа. ДНР не хвалить, але й не лає. Каже, що живе в Україні, але ненароком прикро обмовляється. Я тут живу, приписаний тут, я в Мар'їнці. Мені, я пенсіонер, мені вже не, яка власть, мені все рівно. Мені, щоб був мир, щоб я прийшов з внуком, мог піти погуляти ту, в будь-яку сторону. І не переживати, і повеси його, повеси куди-небудь. Ми хочемо миру. Отакої. Пенсія українська, а яка буде влада, все рівно. Згодом зустрічаємо жіночку. Теж говорить українською, хоча і з донбаським акцентом. Скаржиться на життя. Холодно, вон, всі вікна забиті. Світ один є, але отоплення, то світом вже дорого. Та й взагалі дорого, та й взагалі тяжело. І взагалі стріляють до сих пор.
Говорить пані Валентина обережно і стає зрозуміло, жінка дуже боїться. Боїться сказати зайве слово. Втім, дізнавшись, що ми з Миколаєва, трохи заспокоюється. Тут взагалі страшно балакати, так що скажеш не те, що треба. А ви откуда? Із Миколаєва, город Миколаїв на югі України. Дійсно, теж українці. Ну нічого, слава Богу, що вас не бомблять. Від таких слів ми ціпеніємо, і люто хочеться, щоб ця тиха фраза громом прогриміла у нашому місті. Щоб миколаївці нарешті зрозуміли, слава Богу, що нас не бомблять. Зрозуміли і зробили висновки. І почали думати про майбутнє, а не марити кривавим минулим. Володимир Лисюк, Наталія Ічкалова, крапки над «і». І в тексті, і в інтонаціях цього сюжету я був надміру емоційним, тож вибачте мене за це. Але коли бачиш це все на власні очі і усвідомлюєш, що попри прислів'я «біда навчить», чимало українців навіть під обстрілами нічому не хочуть вчитися, стає страшно. Стає страшно за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. У миколаївців була надія на другий тур виборів міського голови. Але враховуючи той факт, що станом на 18 годину на виборчій дільниці прийшло лише 37% виборців, ця надія починає згасати. Та в той же час не будемо втрачати оптимізму. Життя триває, і здоровий глузд обов'язково візьме гору. А отже, ми переможемо. На все добре.